Вибори на Львівщині організують анархісти та русофіли. ЦВК сформувала склад окружних комісій. Саме вони будуть забезпечувати процес волевиявлення громадян та визначатимуть результати голосування. Своїх представників подавали політичні сили, представлені у парламенті, та кожна партія, яка висунула на виборах хоча б одного кандидата. Хто, де і на якій посаді буде організовувати виборчий процес, визначали жеребкуванням. На Львівщині жереб виявився надзвичайно прихильним для крайніх лівих з Одеси та проросійських партій з Криму. Можу сказати, що сама процедура технічно, формально відбулася в рамках правового поля. Махінації закладено ще в законі і відповідній процедурі Центральної виборчої комісії. Рішення Центрвиборчкому шокувало місцевих політиків. Ні УДАР, ні Свобода не отримали жодної керівної посади у виборчих комісіях. Не те, що на Львівщині, а й в усій Україні. Ці вибори будуть нам давати ті результати, які будуть вигідні владі. І дивно, що з'явилось дуже багато таких маргінальних політичних сил, які ніхто до них не чув. Партія регіонів, партія комуністів і сателіти, які їх оточують, готуються до великого масштабної фальсифікації. Партія «Удар» оскаржила рішення Центрвиборчкому у суді і вже отримала відмову у позові. Тепер спільно зі свободівцями готують апеляцію.